Триває етер громадського інтерактивного телебачення. Ми раді вам представити нашого нового гостя, який новий старий гість, він у нас вже був в етері. А це білоруський опозиціонер, радник Світлани Тихановської, Франтішек Вячорка. Вітаємо. Скажіть, будь ласка, пане Франтішек, от сьогодні багато хто в нас на Волині, в Україні починає десь обговорювати якраз та новину, яка з'явилася от десь недавно, стосовно заяви Світлани Тихановської, відповідно виведення російських військ з Білорусі. Тобто от розкажіть, будь ласка, більш детально про цю інформацію, і тоді, можливо, десь ми будемо вже краще орієнтуватися, чому так. Тому що от насправді мене особисто цікавить, як диктатор пояснює білоруському народу наявність російських військ зараз на теренах Білорусі незалежної. Я розумію, що є там відповідна союзна держава, нібито, підписана там тим самим диктаторами, да? Але всі розуміють в світі, білоруський народ розуміє, що союзна рішимість, навчання вже завершилися. Що роблять російські війська, як окрім того, що через білоруські поштові сервіси переправляють, мародерствують товари з пограбованих будинків українських громадян? А про це, в принципі, мабуть, всі білоруси і так знають. Тобто, от як він пояснює для суспільства, ну, зрозуміло, пропаганда така сама, як і в Росії, але як він пояснює для суспільства, що роблять росіяни в Білорусі? Ну, друзі, треба розуміти, що сам Лукашенко, він не самостійний, що він ще в 20-му році він пожертвував білоруським суверенітетом і незалежністю, щоб залишитись при владі. Він для нього не значить нічого Білорусь, для нього не значить нічого білоруський народ чи воля білоруського народу. Якщо це гарантує, що він залишитися в своєму президентському троні, то він навіть маму рідну продасть. І зараз він сплачує довжок перед Путіним, який його колись підтримав в 20-му року. Він практично віддав південь Білорусі для обстрілів української території. Він не контролює, що відбувається в військових частинах, де зараз знаходяться українські, російські, москальські війська. Вони безперешкодно заправляються від Мазирського нафтоперепрацьовчого заводу, вони користаються білоруськими аеродромами, вони лікують своїх 200-300 в білоруських лікарнях, і ніхто не питає білоруський народ, ніхто не питає Лукашенка. Він попросту здав суверенітет, і частина Білорусі опинулася під окупацією. Білорусам це не подобається. Натурально, не всі про це знають, не всі слідкують за новинами, і дуже обмежована інформація внутрі країни, а державна пропаганда, вона просто повторює російський наратив. Але ті, хто чують російські ракети по ночах, що бачать російські літаки, які літають в бік України, вони не хочуть, щоб російські війська залишилися. І вони розуміють, що чим довше російські війська будуть на нашій території, тим більш шансів, що Білорусь буде втягнута в цю війну. А білорусам ця війна не потрібна. Більшість білорусів, вони в цій війні стоять на боці України, і так буде завжди. Пане Франтішек, ну вчора Лукашенко наплів 7 мішків вовни. Він розказав, що він провів свою спецоперацію, забрав водіїв фур з України. Ну ми знаємо, що на території України конфіскували російські і білоруські фури. От, а насправді просто перевезли водіїв. От, і тут же він вже заявляє, що як без мене, тільки зі мною переговори ж мають бути, бо тут Туреччина ніби ініціювала ці переговори. А як же ж Лукашенко? Він же ж хоче показати, що він же ж теж буде займатися переговорами. Його вже давно на нуль помножили в Україні і в світі. А воно ще щось ляпає, так? І третє питання, там от загинув якийсь білоруський кадебіст, на міні підірвався, то ваші партизани так, підпільники працюють, що міни десь позакладали, чи що це було?
Ну, щодо останнього, я точно не знаю, що там росіяни робили, планували і навіщо. Але мені здається, що це, скоріше, якась російська провокація, яка не вдалася або спеціально відбулася. Щодо Лукашенка, ви знаєте, йому дуже важливо бути корисним. Він хоче бути корисним Путіну, він служить Путіну. Дядь Вова, я дуже корисний, без мене у тебе нічого не отримається, ні взяти Київ, ні взяти Україну. І він це спробує доводити під час кожного візиту, під час кожної зустрічі. І коли раптом Україна перенесла перемови з Білорусі в Туреччину, Лукашенко зрозумів, що він просто втрачає землю під ногами. Тому що він просто перестає бути потрібним як переговорщик. Теж Лукашенко дуже, дуже добре розуміє, що в будь-який момент, коли він перестане бути потрібним Путіну, то спецназовці з російських частин, вони можуть висадитися ні в Україні, а висадитися в резиденції Лукашенка і його заарештувати. Тому він спробує довести, що будь ласка, так не роби, Путін, тому що коли ти так зробиш, то не буде кому тобі служити. І зараз він знаходиться в такому екзистенційному кризисі. Він розуміє, що ніхто серйозно його не сприймає як незалежного політика. Ніхто не сприймає його як суверена на території Білорусі. З Заходу ніхто не хоче з ним спілкуватися, бо розуміють, що він васал і маріонетка в руках Путіна. І на це все дивляться білоруси, на це все дивляться оточення Лукашенка, силовики, і починають чесати репу, а навіщо нам такий керівник, якого ніхто не визнає, з якого всі посміхаються, і який просто розпродає білоруський суверенітет. Він це розуміє, і він відчуває швидкий кінець. Зрозуміло. Скажіть, а оце буквально вчора була інформація про те, що затримали 4 підпільників, які вели рейкову війну і ще є там поранили під час затримання. Це означає, що влада Білорусі гайки закручує? Вже немає куди більш закручувати. Вони все закрутили. Людей саджають за коментарі на інстаграмі, на ютюбі. Маму з 11 дітьми осудили на 3 роки за коментарі в інтернеті, де вона критикувала війну в Україні. А що вони зробили протягом останнього тижня, як розгорілася рейкова війна? Вони поставили протягом залізничних шляхів військових та міліціонерів. І 30 березня, коли відбувалася чергова акція білоруських партизанів по знищенню техніки і зупиненню російських ешелонів, вони просто затримали наших партизанів і вже затриманим прострелили коліна. Затриманим. Це просто якийсь шалений садизм, хоча кому я пояснюю після Бучі. І на жаль, ці хлопці в дуже поганому стані, на жаль, їм загрожує багаторічне ув'язнення, але ми будемо робити все, щоб їм допомогти, звісно. Ну і ще була в Телеграмі інформація про те, що на території Білорусі впала ракета. Чи ви щось знаєте про це? Чи справді це було? Ну, не знаю. Останньо я про це не чув, а там пару тижнів тому були різні інформації, але треба все перевіряти. Я тут точно не скажу, на жаль. Ну і читали ми інформацію про те, що командування Збройних сил Росії видало вказівку москалям в Білорусі по одному не виходити в місто, бо вони там п'ють, продають пальне, міняють на горілку. І, ну, коротше, не дуже добре їх населення сприймає. Ну, взагалі, Білорусь опинилася не самим комфортним тилом для Росії і для путінських військ. Ми, до прикладу, рахуємо, що одною з причин, чому Росія відмовилася від взяття Києва, це, власне, проблеми в Білорусі. Тому що постійно все документується, їх постійно знімають. Про кожне переміщення танків чи літаків публікується на сторінці білоруський Гаюн, де збирається інформація про російські війська і передається українським військовим. Постійно відбуваються акції саботажу на залізниці.
як відбувається акція саботажу, затримується, до прикладу, або ламається весь план наступу російської армії. І вони просто зрозуміли, що їм краще атакувати з Східу України, там, де у них є комфортний тил, там, де є російський кордон, там, де є тимчасово окуповані території, вони знають, як там наступати. І там, де є гарантія, що їх не, там нож в спину їм не всадять. І я думаю, що це теж заслуга наших, звісно, білорусів. Не хочуть білоруси, щоб російські війська були на нашій території. Я думаю, ми вже всім це показали, і в першу чергу росіянам. Щиро вам вдячні за ці коментарі, і ми певні, що після цієї війни, переможної війни, Росія розпадеться, а Білорусь здобуде справжню незалежність. Живе Білорусь! Слава Україні! Героям слава!